А от у Міністерства охорони здоров'я для нас дві новини – хороша і погана. Хороша – пік цієї хвилі пандемії ми пройшли. Цього тижня кількість нових захворювань справді істотно знизилася. Погана ж новина в тому, що ще один спалах захворюваності найближчим часом цілком можливий. Про коронавірусні прогнози поговоримо зараз із керівником МОЗу Віктором Ляшко. Гість подробиць тижня. Пане міністре, я вас вітаю, дякую, що знайшли час. Вітаю. Цифри захворюваності на ковід дійсно знижаються вже два тижні. Чи можуть люди розраховувати уже на якісь карантинні послабшення? Так, ми дійсно фіксуємо уже зараз спад за кількості випадків коронавірусної хвороби, кількості, зменшення кількості госпіталізацій, збільшення кількості одужавших і людей, які виписуються з лікарні. Якщо на початку листопада пацієнтів на ліжках з коронавірусною хворобою було близько 52 тисяч, то зараз ми маємо 42 тисячі. Тобто на 10 тисяч менше, це спокійніше реагує система. Міністерство охорони здоров'я подало до Кабінету міністрів України два вже прохання про переведення з червоної рівня епідемічної небезпеки два регіони – Луганську і Львівську область. Оскільки вони по індикаторах вийшли вже в жовтий рівень епідемічної небезпеки, я думаю, найближчим часом буде скликана комісія техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, яка розглядає ці питання. Водночас ми робимо і певні зміни до карантинної постанови, яка в жовтому рівні епідемічної небезпеки буде передбачати обов'язковість все рівно повного курсу щеплень для того, щоб працював бізнес і відвідували, ну, і допускали до певних заходів, громадських будівель, концертів. Найголовніше людей, питання які мають на сьогоднішній день, напевно, чи вдовго ще люди їздитимуть у транспорті із ковід-сертифікатом, чи надовго це обмеження? Чи можете ви його зняти? Міжрегіональний, так. І це надовго? Надовго, так. І ми будемо утримувати цю ситуацію, поки не буде вже повністю спад захворюваності на коронавірусну хворобу. Але до нас звернулися мери деяких міст з проханням переглянути саме питання проїзду в громадському транспорті в містах, міському транспорті, щоб переглянули, щоб не було тільки сидячі місця. І ми також будемо йти їм на зустріч, оскільки наближаються холода. І коли на зупинках будуть очікувати досить довго громадський транспорт, це також може призводити до появи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ми просто переходимо на такий етап уже, коли чітко кажемо, що пандемія стає пандемією невакцинованих людей, і плюс вакциновані люди не повинні страждати через невакцинованих. Тому більшість сфер економіки будуть працювати для вакцинованих людей. На початку введення необхідних ковід-сертифікатів, більш жорстких карантинних заходів, ми бачили значний сплеск хочих вакцинуватися, да? Цікавості до вакцинації. Наскільки перевантажені центри? Вони були перевантажені на початку. Наскільки перевантажені центри по вакцинації зараз? І дуже люди хвилюються, чи вистачить на всіх вакцин. Що у нас із вакцинами? Вакцин вистачить, це я запевняю. Сьогодні в нас в очікуванні є 10 мільйонів доз вакцини, і це різні. Модерна, Pfizer, AstraZeneca, і вибір у вас до кольору, до вибору. Є. Кількість нам підвозять? Постійно підвозять, і питання в тому, що ми є законтрактовані вакцини і на 2022 рік в нас є, і плюс ми постійно працюємо з COVAX, який надає нам і безкоштовно вакцини, коли ми до них звертаємося з проханням це дати. От остання партія 3 мільйони доз вакцини Модерна була надана саме глобальною ініціативою COVAX для того, щоб ми вакцинували українців. Перед ефіром ви мені сказали, що хотіли б наголосити, я навіть здивувався, що виникла проблема, я, наприклад, про неї не знав, що люди забувають про другу дозу вакцини. Це поширена явище? Так, і ми хочемо наголосити про те, що не потрібно забувати. Ми розуміємо, що може був там в часі не співпасти, в той день, коли їм пропонував медичний працівник прийти в кабінет щеплення або в центр масової вакцинації, в когось могло бути відрядження, хтось міг захворіти або інші причини. Але мене прохання не відтягувати, прийти якомога швидше, зробити друге щеплення, оскільки саме це є вже повноцінним захистом від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. На початку тижня я говорив, що близько 600 тисяч людей повинні отримати другу дозу. На кінець тижня це близько 190 тисяч вже було в нас. Це люди, які підходять, вакцинуються. Ми не кажемо, що це зараз є критична проблема, але це ті, хто в цей період часу повинен отримати Пане другу Вікторе, дозу. Поки у нас є люди, які забувають про другу дозу, є й багато людей, які вже хотіли третю дозу отримати. Я маю на увазі бустерне так зване щеплення. Ви сказали, що про це
це ми можемо говорити лише, коли загальна кількість вакцинованих українців сягне 50%. Але таким чином виходить так, що несвідома частина громадян України стає заручниками несвідомої частини громадян. Наскільки це правильно? Дивіться, яка зараз ситуація? Головна мета вакцинації сьогодні – це зменшити кількість людей, які потрапляють до системи охорони здоров'я, тобто до лікарень. І генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я виступив із заявою про передчасність введення бустерної дози в будь-яких із країн. Оскільки головна мета, світова мета – 40% вакцинованого дорослого населення – до кінця цього року і 70% до середини 2022 року. Це дає прогноз в тому, що при таких відсотках вакцинації ми зможемо подолати епідемію або в світі пандемію коронавірусної хвороби. Тому і всі робимо на цей, в цьому напрямку пріоритет. Бустерна доза буде з'являтися тоді, коли велика кількість людей вакцинована і захищена принаймні двома дозами. В Україні на сьогодні вже 40% дорослого населення вакциновано принаймні однією дозою, і більше 31% вже мають повний курс вакцинації. Найкраще це місто. Зрозуміло. Давайте про інших несвідомих. Ви розробили механізм так званої вакцинної амністії, коли можуть вакцинуватися без покарання ті люди, які купили сертифікат про вакцинацію, але ним не скористалися. Як багато людей вже скористалося цією можливістю? Щодо ковідної амністії, сьогодні є два механізми. Перший – це який діє в рамках чинного законодавства. Другий, який ми пропонуємо разом з Міністерством внутрішніх справ внести зміни до Кримінального кодексу, який дозволить запровадити реальну ковідну амністію. Сьогодні, якщо хтось хоче скористатись, він приходить до сімейного лікаря, повідомляє, що купив сертифікат або десь отримав, повідомляє, у кого він зробив, і сімейний лікар телефонує до Нацполу і розпочинається відкриття справи. Так, саме цю схему мені озвучив минулого тижня міністр внутрішніх справ. А що ще придумали? Інше буде передбачати, коли він буде показувати, то вже буде ковідна амністія. Буде передбачено в Кримінальному кодексі, коли ти признався, де ти зробив. Людина, яка про це сказала, вже не підпадає, не буде його справа розглядатись в суді. Охочих багато з'явилось чи ні? Я думаю, що будуть з'являтися охочі, але я б не хотів би, щоб зараз виникали такі випадки, як виникли в Закарпатській області, коли з'являються якісь... О, там підприємні відділки вже з'явилися. І певні заклади розпочинають вести... А як ви відреагували на цей центр? Ми чітко сказали Департаменту охорони здоров'я перепровірити. Якщо ці факти будуть підтверджені, буде працювати наша ліцензійна комісія. Я наперед хотів би озвучити тим, хто вже там передає мені відкриті послання. Є алгоритми Міністерства охорони здоров'я. Є ліцензійні умови, є накази Міністерства охорони здоров'я. Їх треба дотриматись. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Віктор Ляшко, керівник Міністерства охорони здоров'я, відповідав на мої питання.